Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 24 червня, 486-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни завдали один з наймасованіших ракетних ударів. Напевне, за останні місяця три випустили 50 ракет, 41 крилату та 9 балістичних Х-22 з літаків з Азовського та Чорного моря. І ще парочку іранських дронів камікадзе. Удари прийшлися по багатьом містам України. На жаль, є влучання. Напевне, не одну балістичну ракету не вдалося збити. Але, на щастя, вони дуже неточні, тому якихось критичних руйнувань немає. А от жертви серед цивільних є, на жаль. Вже відомо про загиблих в Києві, поранених в Дніпрі, в Кривому Розі також є поранені. Загалом наші повітряні сили збили 41 крилату ракету та 2 іранських дрона камікадзе. Так от над Одещиною збили одну ракету, а одну підбили, та вона грохнулася десь в полі в Одеській області поруч з якимось складом. Жертв там немає. В сусідній Миколаївській області збили 3 ракети, але наче є влучання від балістичної ракети десь за містом. Про пошкодження не повідомляють поки що. І також в Миколаївській області росіяни з артилерії обстрілювали акваторію Очакова. Там без жертв та руйнувань. А от на Херсонщині, на жаль, минулої доби 4 людей загинули від російських обстрілів. Ще 9 людей травмовані. Росіяни не тільки з артилерії бомбили Херсонщину, але ще й ракетами вночі. Помста буде обов'язково росіянам. Ви вже всі знаєте, що там зараз відбувається на Росії. Це тільки початок. Відплата їм буде за все.